Доброго весняного вам дня, мої гості каналу, друзі, підписники. Рада вітати вас на своєму каналі. І от сьогодні я йду за травичкою для своїх качечок, так як 15-літрове відеречко. І починаю рвати. Тому що часу на випасання їх виходить треба дуже багато. А відро повне трави я зможу нарвати дуже швидко. Така робота займає небагато часу. Але мої дівчата дуже раді. Полюбляють страшне травичку. Отак потихеньку. І так, дивіться, вже відеречко так відчувається, що я потрудилась трошки. Травичка така зелена, смачна, соковита. Хоч самому сюди їж. Курчата мої, чи ті курчата? Кури мої будуть дуже задоволені. Ну, на. 5 хвилин, навіть менше. І мої дівчата будуть задоволені. У нас квітнуть вишні. Краса, пахощі неймовірні стоять. Ще таке жовте дерево заквітло, розпустилося. Дуже гарне. Маленькі вишеньки, великі вишеньки, все розпустилось. Людей квітне все. Всі-всі дерева. Навіть розпустилися липи, молоденькі листочки. Така соковита зелень. Вишні розквітли, як наречені, стоять всі в цвіту, квітнуть. Така красота. Я обожнюю весну. У нас так вона проходить швидко, що ми навіть не встигаємо роздивлятись наш важкий час, але нічого страшного. Переживем. Біля хати розпустилася березка з такими сережками. І манесенькі такі брунючки на ній. Гарнюня дівчинка у нас. А шовковиця? Шовковиця. Шовковиця тільки-тільки розпускається. Брунячки такі манушенькі. Щось не наводиться. Різкость. Тільки-тільки розпускається березка, шовковиця. Крупна така, солодка. Ну як же без моїх улюблених тюльпанів? Дивіться, яка краса. Вони такі, я б сказала, бархатні такі. Гарні такі. Взагалі аромат чудовий стоїть.
бджолки літають. Краса. Отак я даю своїм дівчаткам зелень. І вони дуже з великим задоволенням її смакують. Ну як же ж без ясінного сімейства. Дівчата аж давляться. Дуже їм смачно. Подобається. Я дуже полюбляю над ними наблюдати, як вони спостерігати, як вони їдять. Це дуже цікаво. Можна так годинами за ними наблюдати, як вони чавкають зелену травичку. Яшуня, йди їсти, йди, мій хороший хлопчик, іди. Іди зелену травичку, ти теж полюбляєш. Іди, мій хороший. Це моя гарна, моя улюблена сімейство таке. Я від них без ума просто. Мої красуні. Так що полюбляють, вони смакують травичку. Треба саме головне не лінуватись. Яблунька в нас тут уже розпускається, так також молоденька, дуже сочна така, соковита, смачна яблунька червоного кольору. Яші жарко, а дівчата їдять. Так що, дівчата, смачного вам. А вам, мої дорогі глядачі, теж смачного, якщо хто їсть, обідає. Всього вам найкращого. Я рада була вас бачити, вітати на своєму каналі. Всього вам найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей!